У Львівську оперу на гастролі їде відомий скрипаль-віртуоз із Канади, українець походження Василь Попадюк. Цього разу у нього буде благодійний концерт. Збиратимуть гроші на користь реабілітаційного центру «Джерело». Його називають українським Паганіні. Василь Попадюк народився у Львові, але виріс у Києві. Згодом переїхав у Канаду і майже 20 років мешкає у Торонто. Гастролює Америкою, Канадою та Європою, часто із власним бендом «Попадюк». До нас скрипаль спеціально приїхав, аби дати у середу сольний концерт разом із своїм бендом та оркестром народних інструментів. Від гонорару категорично відмовився. Усе заради центру «Джерело». Кожна людина має щось віддавати, не тільки брати. От. І особливо, якщо це благодійність стосується дітей, от. Хто їм ще допоможе, розумієте? Із Василем Попадюком до Львова приїхав продюсер і промоутер Марк Зуревінський, який свого часу влаштовував концерти Майкла Джексона, Крістіни Агілери, виступи Девіда Копперфілда. Коли я дізнався про цю подію, я подумав, що не можу пропустити її. Ми беремо музичну складову проекту неймовірних артистів і поєднуємо із дуже потрібною метою, і це просто чудово. Майже усі квитки на концерт продали і уже зібрали близько 160 тисяч гривень. За ці гроші зможе існувати і розвиватися Львівський центр «Джерело». Там адаптовуються до суспільства та проходять реабілітацію діти із ДЦП, аутизмом, синдромом Дауна. На третину «Джерело» фінансує міський бюджет, а от інші дві третіх мусять просити у меценатів. Тому кожна благодійна подія для центру на вагу золота. Саме ті кошти, які будуть залучені з цього заходу, будуть спрямовані на підтримку подальших освітньо-реабілітаційних програм центру і також покриття видатків на комунальні витрати, а саме за теплопостачання в наш центр. На концерті Василя Попадюка будуть присутні і вихованці «Джерела», а ще 60 українських вояків, які були поранені на Сході. Марічка Крижанівська, Роман Миленький, головні новини Львова.